бачить провідну роль Туреччини і безпосередньо президента Таїпа Ердогана в встановленні миру між країнами, які знаходяться фактично в стані війни. Від всіх громадян України, президенту Туреччини Таїпу Ердогану та омбудсману Туреччини пану Малкачу за дуже багато ініціатив, мирних ініціатив. Це і зерновий коридор, це і повернення наших військовополонених, командири батальйонів, які знаходяться на території Туреччини, програми підтримки громадян України, які безпосередньо знаходяться на території Туреччини, за постійне наголошення на тому, що ця війна повинна закінчитись, і територіальна цілісність України повинна бути відновлена. Я дуже дякую за те, що ми сьогодні з моїм колегою турецьким омбудсманом дуже плідно поспілкувалися. І мені приємно відзначити, що на всі пропозиції, які я сьогодні висловлював, Туреччина їх підтримує, готова взяти на себе роль серйозного посередника та роль інституції з боку особисто пана Малкача, які може забезпечити вирішення гуманітарних питань громадян України, які перебувають на території Російської Федерації. Це вирішення гуманітарних проблем українських дітей, українських цивільних, українських жінок, так і кардинально по-новому підійти до питання повернення військовополонених. Що за цей приїзд ми разом з паном Малкачем ще не один раз зустрінемось. І я впевнений в тому, що цей візит закінчиться конкретними результатами, які побачать громадяни України, про які дізнається весь світ. І та категорія громадян України, які до цього часу залишаються в полоні, залишаються в російських тюрмах, це і представники кримсько-татарського народу, які не скоювали кримінальних злочинів, але тим не менш отримали довготривалі терміни покарання за свої прості слова, слова підтримки України. Я впевнений, що завдяки зусиллям Туреччини, президента Таїпа Ердогана, безпосередньо омбудсмана Туреччини пана Малкача, будуть вирішені. Справжні друзі пізнаються в біді. І мені дуже приємно сьогодні перебувати в колі друзів нашої держави, наших громадян, моїх безпосередньо. І я запросив свого друга пана Малкача також відвідати Україну в цьому році і на свої власні очі побачити всі ті масштаби руйнувань цивільної інфраструктури, які кожного дня завдає Російська Федерація на території нашої держави. Ще раз хотів би подякувати пану президенту Реджепу Ердогану за справжнє лідерство, яке він показує зараз в світі, і пану Малкачу, який так само, я впевнений, вже показує лідерство серед омбудсманів, який не просто не боїться проявляти ініціативу вирішення гуманітарних питань громадян України, а й сам виступає з ініціативами. Дуже вам дякую. Дякую всьому турецькому народу за теплий прийом і за допомогу Україні. Дякую.